і ще деякі студенти пішли, скажімо, проти системи. Нам було все одно, ми хотіли показати свою точку зору, хотіли показати нашу позицію щодо того, що відбувалось в країні. Стояли отут, тут просто на парапетах. Кожен приходив висловити свою думку з приводу того, що Україна – це цивілізована країна, і ми маємо йти в цивілізований світ. Нам в той вечір дісталось, світлошумова граната кидали, і ми нахапалися, як то кажуть, цього диму, дуже довго кашляли, але ми не розходились, це було вдень. А потім уже ближче до вечора почався розгін, і ми бігли, ми були теж тут, ми бігли, намагались сховатися в якихось тут будинках. Люди якось так боялись, не відкривали ні під'їздів, нічого, ні квартир, зрозуміло. І ми просто от повз байду бігли, і там от, ну, нас прихистили. Добрі люди. Україна понад усе. Вони ростили, зростали саме з таким баченням світу.